Журналісти телеканалу «С Плюс» продовжують слідкувати за ситуацією навколо справи із пограбуванням Слов'янської платформи ініціатив «Теплиця». Нагадуємо, що молодіжний заклад було пограбовано в ніч на 9 січня. Після цього за декілька днів також уночі злодії пограбували місцеву спортивну школу. Наразі поліцейські припускають, що обидва злочини вчинили одні і ті ж особи. Значить, дане сообщення зареєстровано в єдиний реєстр по статті 185 частини 3 кража з проникновенням, де санкція статті предусматриває уголовну відповідальність від 3 до 8 років. Значить, на даний момент часу сотрудники кримінальної поліції проводять всі необхідні слідчо-оперативні мероприятия для того, щоб встановити людей, совершивших дану кражу. Якщо щось вийде по розкриттю даної кражі, незамедлительно ми сообщимо средствам масової інформації. Однозначно зв'язано два преступления між собою в зв'язку з тим, що дані два преступления по характеру, по времени, они похожи, и поэтому мы предполагаем о том, что это были одни и те же злоумышленники и преступники. Взагалі ж, з початку року на території Слов'янська зафіксовано 28 крадіжок. Переважно зловмисники скоїли проникнення в приватні будинки. Тим не менш, більшість з них розкрита. Більша частина даних краж розкрита, проводиться досудебне розбирательство, ліця встановлені, відчесні доказательства людям повертаються. Встановлюємо, де і як. Це зв'язано з тим, що люди, більшість людей відсутствували на новогодні праздники. Новогодні праздники були вихідні дні, і люди 3-4-5 днів відсутствували по місту жительства, що і усугубило дану ситуацію. К сожалению, есть такие вид краж, которые тяжелые. У нас о том, что здесь большое количество переселенцев. Кроме этого, в город Славянск приезжают жители как других городов. Работаем над данной проблемой. Скажем так, город держим в оперативному плані, я думаю, що в ближайшее время будуть якісь определені позитивні моменти. Наразі збільшено кількість патрулів та груп швидкого реагування. Головний поліцейський Слов'янська зазначає, це вже принесло позитивні результати. Поліцейські патрулюють місто спільно із підрозділами Національної гвардії України. У нас патрулі в місті Слов'янська організовані, скажімо так, в два етапи. Перший етап патрулей – це у нас з 8 до 17.00. Ми перекриваємо повністю Черевковку, ми перекриваємо окраїни міста, для того, щоб швидко реагувати на повідомлення громадян. І в вечірнє час совмісно з Національною гвардією ми проводимо щоденні інструктажі, і також вони виходять на патрулювання міста Слов'янська для охорони публічного порядку.